Усім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про змій України, і це вже наша постійна рубрика в цьому сезоні, яка називається «Цікава тваринка». Наш сьогоднішній лектор – Олексій Марущак. Вебінар традиційно складається з трьох частин. Це безпосередньо лекція, яка триватиме орієнтовно 15 хвилин. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і після цього перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Тож, давайте тепер я вам більше розповім про Олексія і чому саме він може розповісти нам про змій України. Тож, Олексій – молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України, член громадської організації «Українська природоохоронна група». Запитують у нас вже в чаті одразу, чи буде змія. Ви сьогодні це побачите. А зараз я пропоную передати слово Олексію і послухати, що ж цікавенького він нам приготував. Олексію, привіт! Всім привіт! Всіх вітаю на нашому вебінарі. І одразу в мене до вас буде перше запитання. Чи бачили ви колись в своєму житті в дикій природі бажано змію? І чи знаєте, яку саме змію ви бачили? Зараз почекаємо, щоб всі охочі могли написати в чаті. Якщо ви дивитеся нас в перегляді на Ютубі, то ви можете також писати, чи бачили ви змію і яку в коментарях до цього відео. Отже, у нас дуже багато варіантів так. Пишуть, що бачили вужа, пишуть просто гадюку, пишуть, що бачили. Знову дуже багато варіантів, де написано вуж. А також пишуть, я бачила жовтенькими вушками в лісі. Тож, варіантів багато, що бачили. Переважно, як написано, вуж. Хтось написав, що пітона. Тому готові слухати тебе більш детально. Дуже дякую за ваші відповіді. І дійсно ви в якійсь мірі вже знайомі з зміями України. Тож розпочинаємо наш вебінар. На жаль, так сталося історично, з моєї суб'єктивної точки зору, що дуже багато людей чомусь боїться змій. В цьому причин цьому може бути дуже багато. По-перше, це наш предковічний страх, який походить від того, коли наші предки, ще будучи людиноподібними мавпами, мали захищати себе, мали захищати своє потомство, і, відповідно, ті види змій, які мешкали там, де мешкали наші предки, були значно більш небезпечнішими. І, відповідно, кожна змія означала певний рівень небезпеки. Відповідно, нормальна реакція була страх і позбавлення від цієї небезпеки якомога швидше. В більш сучасному світі причинами страху можуть бути мас-медіа, які не завжди зовсім адекватно висвітлюють історії зустрічі людини та змії, негативний власний або чужий досвід, коли хтось мав або розказує, що мав негативний такий досвід з взаємодії зі змією, або забобони та міфи, яких дуже багато. Мій найулюбленіший міф – це міф про те, що змії – це слуги відьом або слуги сатани. Звісно, це абсолютно неправда і нісенітниця. І тим не менш, дуже багато цих страхів походять от з таких от з нерозуміння. І сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися більше про змій України. Всього в Україні мешкає 10 видів змій, і з них лише 2 є отруйними. Я вживаю слово «отруйні» в широкому значенні, тому що в більш вузьких наукових колах по відношенню до змій або павуків ви використовують слово «отрутний», тобто той, що вводить отруту в тіло. А «отруйний» використовується для того, що містить отруту і чим можна отруїтись, з'ївши це – гриб або жаба, наприклад. Тож, пройдемось по всім 10 видам змій України, з якими ви вже, можливо, навіть і зустрічались. Отож, почнемо з найбільших. Найбільшою змією України є полозлісовий. Це дуже велика змія, дуже гарна. Вона може сягати 2,2 метри завдовжки. Занесена в Червону книгу України, тобто є доволі рідкісною. І мешкає переважно вздовж Дністра. Також на Закарпатті її дуже часто можна знайти, на Західній Україні. От, і ця змія
які всі змії, яких ви далі побачите, до двох отруєних, є безпечною для вас. Максимум, що вона може, це вас налякати. У більшості з змій, з якими я вас зараз познайомлю, є величезний арсенал засобів і прийомів для того, щоб вас відлякати, але при цьому не завдати вам шкоди і з вами взагалі ніяк не взаємодіяти. До цих прийомів належить, по-перше, втеча. Більшість змій, яких ви бачили, намагалися від вас втекти. На кожну змію, що ви бачили, є ще мінімум декілька, яких ви не бачили, і відповідно це найкращий результат вашої зустрічі, коли ви просто ігноруєте змію, вона ігнорує вас, і кожен йде своїм шляхом, ви ніяк не взаємодієте. А другий приклад захисного механізму – це прикидання мертвими. Деякі змії вміють прикидатись мертвими і роблять це дуже артистично. Третій прийом – це налякати вас. Відповідно, звиватися кільцем, шипіти і робити якісь, можливо, навіть випади у вашу сторону. Наступна змія найбільша – це полос жовточеревий. Це змія, яка може до 2 метрів завдовжки наростати. Вона, як і попередній, не має особливих типів забарвлення, не має ніяких візерунків. Вона просто дуже-дуже велика. І їх характерною знакою є таке світло-жовте черевце. Якщо ви його бачили, відповідно, ви бачили когось із цих двох прекрасних тварин. Ось ви можете бачити одну з захисних реакцій на цьому відео жовточеревого полоза, коли він просто тікає, як тільки там з'являюсь на даному випадку відео я і ще одна змія, і він намагається просто втекти, ніяк не взаємодіючи з потенційною небезпекою, тобто зі мною. Насправді змії бояться нас значно більше, ніж ми боїмося їх. Наступним найбільшим представником змій України є полос сармацький. Він трохи менший за 2 попередніх представників, всього до 140 см, і також водиться, як і жовточеревий полос, на півдні. Всі вони харчуються рептиліями, дрібними гризунами або птахами і не розглядають людину як їжу взагалі. Також всі вони є неотруйними, хоча можуть бути агресивними. Ось ви бачите одну з захисних реакцій сармацького полоза, коли він намагається дуже активно вдати з себе якусь небезпечну зміюку, і всім своїм виглядом, при цьому ви бачите, що він плазує назад, він всім своїм виглядом намагається дати зрозуміти, що з ним мати справу взагалі не потрібно. Але бачите, не кусає. Якщо у нас ми зможемо почути, не зможемо, мабуть, шипіння. От він ще й шипить при цьому. Наступний слайд. Це найрідкісніші змії України, і у нас це знову полози. А саме, полоз візерунковий, який розповсюджений на території Донецької та Луганської і трошечки Харківської області. Дуже він має характерний візерунок на голові. Ось він, ви можете бачити, через це він і називається візерунковий. Трохи менша змія має ще один унікальний прийом для того, щоб вас відлякати. Коли він лякається або сприймає вас як потенційну загрозу, він починає дуже інтенсивно рухати кінчиком хвоста і може інколи нагадувати навіть гримучу змію, хоча, звісно, не гримить. І другий найрідкісніший вид змій – це полос леопардовий. Він мешкає тільки на південному березі Криму. Ви можете зрозуміти, чому його називають леопардовий, тільки подивіться на це забарвлення. Надзвичайно красива змія, надзвичайно спокійна, ну і, на жаль, доволі рідкісна. Хоча живе не тільки в Україні, також живе на Балканах, на території Європи, на півдні Європи. Тому у нас просто так історично склалося, що його ареал знаходиться тільки на півдні Криму. Ось ви можете бачити молоду особину леопардового полоза. Доволі спокійна тварина, спокійно сидить на руках. Звісно, в природі його брати не потрібно, тому що ми не хочемо його стресувати. От це виключно для демонстрації вам. Ще однією рідкісною змією є мідянка. Вона доволі агресивна, може навіть вкусити, проте все одно не має отрути, на щастя. Її характерною особливістю є отака масочка, яка проходить від початку ніздрі до кінця голови. Схожа трошечки на зору інколи мені. Вона може мати мідний, сірий колір. Її дуже часто плутають з гадюкою, тому що в неї, бачите, є щось вже схоже на такий
візерунок. Але пізніше ми з вами познайомимось і з гадюками. До речі, цей вид харчується виключно іншими рептиліями, такими як інші змії або ящерки. Ось ви можете бачити мідянку, звичайно, в природі, яку я колись засняв на території Рівненського природного заповідника. Зараз вона не намагається сховатися, це просто її звичайна поведінка. Абсолютно спокійна, вона повзе по своїм справам, і інші тварини її особливо, ну якщо це не їжа, звісно, не цікавлять, як і ви. Найрозповсюдженішими зміями України є ті, про яких ви згадали на початку. Це вужі. Але, окрім звичайного вужа, про якого ми всі знаємо, що він живе у воді або біля водойм, розповсюджений на всій території України, всього лише до 100 см або до 1 метра доростає приблизно. І характерною його ознакою є жовті вушка, про які ми всі чули. Вони можуть бути жовтими, біловатими, оранжевими, навіть майже червоними, але завжди вони є характерними для цього виду. А ось тут ви можете бачити одну з його захисних реакцій, коли від мене він вже не зміг втікти, всі попередні варіанти не спрацювали, тут він намагається вдати з себе гадюку і робить хибні випади. Хоча отрути в нього немає, зашкодити він мені ніяк не може, але налякати дуже хоче і бачити, як він старається. Але вуж у нас не один, є у нас також вужі водяні, і в них немає взагалі жодних жовтих вушок, живуть вони також поблизу водойм, у водоймах дуже часто ловлять рибу, якою харчуються, і їх характерною ознакою є от такі шахові візерунки на тілі. Ось ви можете бачити одного з них, який намагається від мене також сховатися і вдати з себе щось неїстівне і взагалі перетворитись на якусь таку незрозумілу форму. Для обох цих видів характерна одна цікава захисна реакція, коли вони намагаються захиститися від потенційного хижака, вони дуже сильно смердять, просто неймовірно. І тому під час зустрічі з ними в жодного, я думаю, не виникне бажання продовжити з ними якусь взаємодію. І ми переходимо до отруйних змій України, а саме до двох видів гадюк. У цих змій дійсно є отрута, і вони дійсно можуть завдати шкоди людині, але вони не смертельно отруйні. Характерно їх ознакою, ви бачите, вони можуть бути різних кольорів, і характерно їх ознакою є от такий зигзагоподібний візерунок на тілі. Якщо ви бачите такий візерунок, перед вами точно гадюка. Вони невеличкі, всього до 75 см, і візуально вони доволі товстенькі, тому якщо ви бачите змію, і у вас є асоціація якась з ковбасою, швидше за все, це точно гадюка. Це її підвид, гадюка Нікольського, вона трошечки більше, і вона завжди повністю чорна. Також є у нас гадюка степова, трохи менше, 65 см всього, і характерною ознакою є світла отака полоса, світла полоса, на фоні якої і є наш зигзагоподібний візерунок. Ці змії також не шукають зустрічі з вами, вони не намагаються вас вкусити, з'їсти чи якось вам зробити зле, проте інколи трапляються випадково такі казуси, коли змія все ж кусає. Зазвичай вона це робить виключно для самооборони. Змії не в курсі, що ми не хочемо їх вбити, ми пам'ятаємо, що вони бояться нас доволі сильно. Відповідно, якщо людина випадково на неї наступила, сіла або намагається зловити, змія вважає це як напад на себе і, відповідно, має право захищатися, як і будь-хто. Тож, якщо, не дай Боже, вас таки вкусила змія, є речі, які потрібно і не потрібно робити. До тих, що робити не можна. Ми відносимо паніку, не можна вбивати змію, кусати її, відповідь, вживати спиртне, накладати шину, припалювати місце укусу, ампутувати кінцівку, розрізати місце укусу, накладати тугу пов'язку, бруднити місце укусу або прикладати лід. А потрібно замість цього повідомити дорослих, викликати швидку допомогу, зняти з себе всі прикраси, тому що може бути набряк, а прикраси плюс набряк нічого хорошого нам не дадуть. Пити багато води і ходити в туалет, щоб виводити з себе продукти розпаду отрути, менше рухатися, вжити протиалергенний препарат про всяк випадок, щоб убезпечити себе від можливої алергічної реакції. Знезаразити місце укусу, накласти марливу пов'язку з якимось незаражуючим засобом. Ми зрозуміємо, що змії зуби не чистять, і тому, як і будь-яку рану, її треба знезаразити. Ну і в лікарні, відповідно, отримувати вже підтримувальну терапію і в разі наявності проти отруту. А ще в нашій фауні є такі тварини, яких дуже часто плутають зі зміями, але зміями вони взагалі не є. Це безногі ящерки.
Одна з них – це жовтопуз або жовтопузик. Це безнога ящерка. Ви можете бачити по формі їх голів, да, що вони дуже відрізняються від того, що ми бачили на попередніх слайдах. Жовтопуз населяє територію Криму і сподіваюся, що, можливо, я ще раз його побачу. А друга безнога ящерка – це веретільниця колхідська. Вона населяє територію Полісся, лісостепу, в Карпатах їх особливо багато, і відрізняється маленькими розмірами, блискучим тілом і отакими блакитними цяточками на по всьому тілу. Дуже цікава тварина, дуже миролюбна. Якщо комусь цікаво, ви також можете на своєму рівні допомогти в дослідженні змій таким науковцям, як я. Для цього є онлайн-застосунок або сайт iNaturalist, де ви можете завантажити фотографії змій, які ви зробите. Якщо, наприклад, сталося, якщо у вас раптом є смартфон або в когось є смартфон, і ви побачили змію, з безпечної відстані можна зробити фотографію і завантажити її на такий застосунок. Таким чином ці фотографії пізніше будуть завантажені на ресурс GBIF, Global Biodiversity Information Facility, до якого мають доступ майже всі науковці світу. Відповідно, ваша точка знахідки допоможе потім таким людям, як я, робити науку, досліджувати актуальне поширення змій, динаміку їх популяцій, як їх правильно зберегти і так далі. У мене для вас домашнє завдання. Уявіть, що під час прогулянки ваш персонаж натрапив на змію і, відповідно, налякав її. Тепер треба якось налагодити з нею стосунки. Пофантазуйте, яку змію ви могли зустріти і що тепер вашому персонажу слід зробити, щоб подружитися зі змією. Дякую за увагу. Так, друзі, на цьому в нас ще не все, я вам просто нагадую. Дякую, Олексію, за цю цікаву розповідь. І мені здається, що у нас був запланований невеличкий сюрприз у вигляді спеціального гостя на нашому вебінарі, так? Так. Так. Можемо продемонструвати? Ми готові. Ви готові? Ну, добре. Тільки домовляємось не боятись. Розкажи нам ще раз, хто це. Чи видно вам змію? Так, це сармацький полос. Тварина, яка занесена в Червоні книги України. Дуже гарна змія. Здається, вона була третьою в нашому дайджесті змій України. От вона у нас мешкає на території півдня України, південних областей. Як бачите, вона абсолютно спокійно себе почуває. Не переживайте, ми її спеціально не морозили, нічого з нею не робили. Просто вона зараз звикла до мене, вона не відчуває від мене жодної небезпеки і розглядає мене не більше, ніж грілку, бо я теплий, а змії у нас холоднокровні. Відповідно, вони люблять все тепле. От зараз вона намагається дослідити мене, дослідити мікрофон, взагалі все, що її оточує, тому що це нове для неї. От, і ви бачите, яка це гарна, граційна, красива тварина, який у неї прекрасне жовте черевце. Вона у нас, я думаю, так, приблизно сантиметрів 70, а може і метр може бути. От, це у нас хлопчик, дуже гарний самець, от якого випадково привезли в Київ в машині з півдня. Відповідно, скоро ми його назад повеземо і випустимо. Тобто можна сказати, що ви його врятували, взяли до себе перетримати, щоб він пережив зиму, так, і так. Як тільки стане тепліше, ви його відпустите в природнє середовище існування. Абсолютно вірно. Супер. Ну що ж, друзі, наш спеціальний гість змія, в якої поки що немає імені, тому ви можете пропонувати свої варіанти в чатик чи в коментарі. Залишатиметься з нами протягом наших наступних частин. Лекційна частина на цьому в нас завершується. Я хочу вам тільки нагадати, що наступний вебінар у вівторок у нас буде з Дарією Зарембою. Ми почнемо говорити про силу тяжіння і спробуємо розібратися, чому ж люди в Австралії не падають з землі.
А 27 квітня у нас буде досвід, що таке гравітація, і його будемо проводити для вас ми з Поліною, тому це досвід від команди Science for Kids. А і також для слухачів та слухачок наших старших. Хочу нагадати, що в нас є Patreon, тому якщо ви хочете підтримати наш лекторій, щоб він і надалі розвивався, і ми організовували ось такі зустрічі з науковцями та науковицями, то ви можете нас там підтримати. Тож дякую, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!